18 травня – День музеїв, і для Дрогобичини це особливе свято, адже музеїв в нашій громаді чимало, на кожен смак і вподобання. Від вуличних музеїв до об'єктів, якими опікується ЮНЕСКО. Саме свято День музею – це привід нагадати як дрогобичанам, так і гостям, які музеї Дрогобичини варто відвідати. Найбільшою нашою гордістю є церква Святого Юри. Науковці давно займаються церквою і досить багато таких гарних епітетів про нашу церкву. Її називають і поемою в дереві, і скарбом людської душі, і рукотворним дивом, перлиною українського бароко. Богослужіння тут відбувається лише 3 рази у році. Решта днів церква відкрита для туристів. Вся святиня розмальована біблійними сюжетами, розписи авторські і автентичні. Розпис 17 століття, розпис авторський, об'єкт ЮНЕСКО. Безперечно, такі речі, вони безцінні. І унікальність, власне, тут в самих розписах такий творчий філософський підхід медицького. Тут можна в розписах побачити і архітектуру Дрогобича, і побут того часу. Тобто вся Біблія трактована через призму 17 століття і нашої місцевості. Це не лише намолений віками храм, у якому мріють вінчатися закохані пари, а й вже 10 років, як ця древня дерев'яна церква входить до світової спадщини ЮНЕСКО, до якої відносяться культурні надбання майже 200 країн. До цього переліку внесено і 7 українських культурних об'єктів, серед них і Дрогобицька церква. Ми просто чисто по-людськи тішимося. Тішимося, що наша церква разом з Софією Київською, з Києво-Печерською лаврою, з центром Львова, я вже не кажу про міжнародні пам'ятки у світі, що вона має от таке визнання міжнародне. ЮНЕСКО, до речі, тоді, коли люди не розуміють, думають, що це організація, яка фінансує. Ні, вона не фінансує. Вона дбає, щоб ці об'єкти були збережені як промоційні. Тобто, як вона займається промоцією цих об'єктів. Ось тому в плані туристичному, безперечно, оцей статус дав багато, тому що зразу наші церкви попадають у всі міжнародні каталоги, у всі міжнародні путівники. Тобто, хто цікавиться, одразу знайде дуже легко дерев'яну церкву з Дрогобича. Храм Святого Юри – музейний об'єкт відділу дерев'яної архітектури, до якого входить і церква Воздвиження – теж унікальна дерев'яна святиня, яка не менш вражає своєю красою. Один із 6 відділів музею Дрогобичина є відділ природи. Відвідини цього музею – це можливість знайти відповіді на усі дитячі чому. Усе про флору і фауну вам тут розкажуть і покажуть. Наш відділ природи відкритий для відвідувачів цілий тиждень, крім понеділка. З 10-ї години до 17-ї можна прийти відвідати індивідуально або замовити екскурсію. У відділі сакрального мистецтва зберігаються пам'ятки іконопису. Найстаріші датуються 16 століттям. Зокрема, у експозиції представлені особисті речі патріарха Йосипа Сліпого. До речі, наш музей – це, якщо в контексті України, другий після Національного музею за кількістю іконопис, пам'яток іконопису. Ну, настільки багатий наш музей. Просто, може, мало хто знає, що ми дуже маємо чим погордитися і маємо що показати. Не знаєте, як виглядає повстанська Криївка? Тоді вам у відділ історії. Це як історія нашого Дрогобича, така дуже, дуже цікава така родзинка. А ще тут зібрані цікаві артефакти від часів палеоліту і до трофеїв наших краян, учасників Революції Гідності та воїнів російсько-української війни. Тюрма Настрийський – теж музей. Колись це була колишня катівня НКВС. У музеї представлено речі колишніх жертв комуністичного терору. Вілла Б'янка вражає не лише екстер'єром, а й своїм наповненням. Тут у Палаці мистецтв зберігаються скарби, які колись належали відомому мистецтвознавцю та магнату графу Лянскоронському. Понад 200 мистецьких творів з його колекції зберігаються у Європейському відділі музею Дрогобичина.
ще одна родзинка європейського відділу «Бруно Шульц і його місто». Це мультимедійна експозиція, присвячена письменнику та художнику ХХ століття, який народився, жив і творив у Другобичі. Ціле місто Другобич – це та як суцільний музей. Тільки музейні робітники мають шанс зберегти для нас цю історію і дати нам можливість до неї доторкнутися. У музеї щоразу намагаються осучаснювати екскурсії, стежать за всіма новинками і цікавинками, тому, до прикладу, церкву Юри можна розглядати у 3D, не виходячи з дому. Подорож у Другобицьку синагогу можна здійснити теж віртуально, та 3D-тур, звісно, не подарує тих вражень, які отримуєш від відвідин музеїв та храмів. До слова, Другобицьку хоральну синагогу вважають найбільшою і найкращою синагогою у Східній Європі. 5 років тому її реставрували. Вона побудована 1865 року. Тривалий час Другобича не знають, в якому стані була, на жаль. Ну а зараз, коли відкрита, це є ще й туристичний об'єкт. Ну а серце Другобича на Соливарні. Тут розкажуть і покажуть, як сіль варили ще в 13 столітті і дотепер. Бо за 633 роки соливаріння тут нічого не змінилось. Особливість Другобицької соливарні в тому, що сіль добувають із соляного розчину. Я в цей час багато людей зустрічав в Другобичі, американців, які приїжджали з серйозних туристичних журналів. І коли я з ними по Другобичу, наприклад, гуляв, то найважливіший для них то був сільзавод. Дехто з них залишався навіть ночувати для того, щоб вловити якийсь момент зі сонцем, з освітленням, з тим, що було на як виглядає той сільзавод. Хосе Турчик, відомий другобицький краєзнавець, каже, те, що є в Другобичі, варто було б зробити у мініатюрі. Відомий другобичанин зізнається, уже давно виношує ідею про макети туристичних принад міста. Була ідея створення парку копій дерев'яних церков. Я свою ідею носився багато років. Стало питання про те, щоб в Другобичі на якійсь площі, це площа або сільзаводу, або одних з церков, зробити парк таких скульптур дерев'яних. Другобич – це місто, в якому багато цікавинок і просто неба. Тут можна гуляти і споглядати експонати вуличного музею. Недоторканий запас солі, мурали, газовий ліхтар, селфі-точки, логолавки, ретро-телефонна будка – все це вуличні музейні експонати. До нас дуже часто вже звертаються якраз відвідувачі, які вже не вперше у Другобичі. Вони відвідали багато наших пам'яток, відділення музею, і вони хочуть побачити щось ще, що їм сподобається. І вирішено декілька років тому, щоб місто наповнювати такими експонатами, інсталяціями, які будуть класними для туристів, і турист може дізнатися від них щось нове про місто. Експонати вуличного музею можна вважати родзинкою Другобича, адже аналогів в Україні майже й немає. І вони користуються, як я і сказала, величезним попитом у туристів. І ми будемо старатися вже наповнювати такими експонатами не лише місто Другобич, а ще й нашу територіальну громаду. До того ж, нещодавно у просторі міста з'явився новий арт-об'єкт «Голі вікна». І суть її полягає в тому, що сюди може прийти любий художник, митець, і на місяць він може тут мати свою виставку. Тобто замальовується це все. І він малює те, що він запланував. А на наступний місяць приходить інший митець, і вже є його виставка. У місті навіть є цілий музей телефонів. Щоправда, музей мандрівний, колекціонер сам шукає відвідувачів, виставляє колекцію телефонів під час різноманітних акцій у місті і демонструє, як вони працюють, бо всі вони справні і підключені. Колекція весь час динамічно змінюється, бо десь якісь речі купляються, десь хтось щось дає просто в користування, хтось дарує. І в якоїсь такої сталої цифри кількості апаратів немає. Час від часу ми в місті робимо благодійні збірки для Збройних сил України. Тому прошу частіше виходити в центр. Якщо ви бачите такі ярмарки, Другобицький крам або ось телефонний музей, це, як правило, в нас іде збірка для підтримки армії. І як в Другобичі без музею Другобицької ковбаси, таке тут теж є. У кафе-музеї «Вінзарня» представлено обладнання автора Другобицької ковбаси Олекси Захаряка. Тут відразу ж можна дегустувати відомий другобицький смаколик.
А ще в Другобичі є музей бджільництва та медоваріння і музей пасічних ваг. Відомим особистостям, які увійшли в історію Другобичини, теж облаштували музеї. У селі Нагуєвичі, де народився Іван Франко, є державний історико-культурний заповідник Нагуєвичі, який завжди відкритий для туристів. Уляні Кравченко у Стебнику встановлено меморіальну таблицю, але незабаром відомій письменниці, яка вчителювала у Стебницькій школі, буде і музей. Ми все зробимо для того, щоб у Стебнику був музей Уляни Кравченко, тому що це необхідно в першу чергу для нас, для того, щоб ми пам'ятали і для того, щоб ми могли цінувати свою історію. Тому музей Уляни Кравченко у Стебнику буде, а як швидко це ми зробимо, це залежить тільки від нас з вами. Трохи далі від Другобича у селі Воля Якубова є музей-садиба Андрія Мельника, провідника Українського національно-визвольного руху. Аби познайомитись з історією Другобицького краю, можна обирати будь-який музей, який завжди має чим дивувати відвідувачів, на яких тут завжди чекають.